Добрий вечір. В етері телеканалу АТR Прайм. Це час, коли ми подробно, глибоко обговорюємо найголовніші теми з людьми, яким я особисто довіряю, і які ніколи не брешуть, не перебільшують, не гайпують, а показують і аналізують наше життя, наш стан подій тверезо з позицій здорового глузду і реальності, а не мрій, якихось там бажань. І сьогодні у нас на зв'язку один з моїх найулюбленіших співрозмовників, якого особисто ніколи ще не бачив, але надіюся все ж таки побачитися. Людина, яка живе в Сполучених Штатах Америки, а ми знаємо, що багато чинників для нас залежить від того, що відбувається в Сполучених Штатах. Напевно, ви вже здогадалися, що це Ігор Айзенберг, професор, завідувач кафедрою Computer Science університету Манхеттен Коледж у Нью-Йорку. Селям алейкум, Ігоре. Селям алейкум, Індер. Ось, бачиш, ти один з перших, хто правильно кримськотатарською мовою вітається. Саме селям алейкум. Дуже приємно. Знаєш, я хочу з тобою присвятити цю програму переважно подіям в Америці, в Сполучених Штатах. І не лише тим подіям, які там прямо стосуються війни великої, цієї підтримки. Ми це теж обговоримо, але я хочу почати з того процесу, який ти дуже уважно висвітлюєш, стежиш за цим і нам даєш там. Цей процес триває, він ще буде тривати, тобто це проміжні зараз етапи, але це процес розслідування парламентського, тобто в Конгресі США, процесу розслідування спроби державного перевороту, яку намагався, як з'ясовується, вже з доказами влаштувати Трамп і його оточення. Ставлення Трампа до України загально відомо. Це просто абсолютний бруд, що ми зараз там чуємо в Конгресі, в тому числі від республіканців, і що він про Україну там казав. Я хочу про цей процес розказати, щоб ти розказав, чим це закінчиться, чи зрештою ми будемо гарантовані, світ буде гарантований від того, щоб такі люди, як Трамп, ніколи більше не очолювали такі держави, як Сполучені Штати. Там дуже-дуже цікавий процес цього розслідування. Прошу. Дивись, сам процес цього розслідування – це парламентське розслідування, тобто це спеціальний комітет Палати представників. Для українських глядачів, щоб точно пояснити, аналогом була б спеціальна слідча комісія Верховної Ради. Тобто у цього комітету приблизно такі ж повноваження. Він проводить парламентське розслідування. Хоча насправді повноваження більше, ніж були в Україні, тому що комітет може видавати повістки, він може вимагати від свідків прийти на засідання, щоб допитати певних свідків, може вимагати, щоб йому представили документи. Якщо хтось не підкоряється цим вимогам, то він може ініціювати кримінальну справу. Такі дві кримінальні справи порушено і висунути звинувачення прокуратурою колишньому головному раднику Трампа та колишньому керівнику його передвиборчої кампанії Беннону та його колишньому головному економічному раднику Наваро, висунути звинувачення в неповазі до Конгресу, і вони обидва можуть отримати до року ув'язнення, якщо будуть визнані вони судом. Головна мета формальна комітету – це з'ясувати, що відбулося 6 січня 2021 року, що цьому передувало, чому сталося те, що сталося, що потрібно зробити, щоб цього не сталося. Мається на увазі, що, можливо, потрібно зробити зміни в законодавстві, потрібно якось реорганізувати структуру охорони Конгресу і таке інше. І робота комітету, вона має завершитися тим, що комітет опублікує звіт про свою роботу. Напевно, звіт великий, з усіма доказами, які вони знайшли. Вони допитали вже більше 1000 свідків.
Вони отримали там десятки, можливо, навіть сотні тисяч документів, електронне листування різних посадовців і так далі, і таке інше. Ну і вони ще бачать своє завдання в тому, щоб проводити відкриті слухання, які вони проводять вже четверте, відбулись слухання. Та вони щодня ж відбуваються, тут навіть не важливо, 4, 5, 6, це все, вони ж там... Вони двічі на тиждень. Так. Там немає чіткого розкладу, тому що вони готують, вони запланували 7, сказали, що навіть може бути більше, але ці слухання, вони транслюються по телебаченню. Їх, скажімо, транслюють в прямому етері CNN, MSNBC, ABC, ну, кілька загальнонаціональних телеканалів. Тобто люди можуть їх дивитися, якщо мають можливість, в прямому етері, потім і повторюють дуже багато фрагментів, можна прочитати про це все. Ну, тобто вони бачать ще своє завдання в тому, щоб якомога більше людей дізналося, що відбувалося, що передувало 6 січня, що відбулося саме 6 січня. Це важливо, тому що, власне, ми маємо говорити правду. Була спроба державного перевороту. Тобто була спроба президента, який програв президентські вибори, залишитися при владі, всупереч законам, всупереч усьому, причому він... Як це виглядає, він багато разів при цьому порушував закон, його помічники, не офіційні помічники, скажімо, в Білому домі, напевно, крім його керівника апарату Медоуса, але його юристи, які працювали на нього персонально, ну, такі як там Джон Істман, Руді Джуліані, вони виглядає, що порушували закон. Тобто комітет має бажання, щоб якомога більше людей про це дізналося, щоб люди знали, хто такий Трамп, що він робив для того, щоб залишитися при владі, до чого це призвело. А, власне, будемо відверті, 6 січня 2021 року в країні відбулася спроба державного перевороту, і в країні фактично відбувся епізод громадянської війни, коли люди дуже войовничо налаштовані, захопили Капітолій з метою просто зірвати засідання спільного двох Конгресу, яке згідно Конституції та закону мало затвердити результати президентських виборів. Ну і ми дізнаємося про роль тих, хто оточував Трампа, ну, скажімо, про те, що віце-президент Пенс не хотів порушувати закон і відмовив Трампу. Трамп тиснув на нього, щоб він порушив закон, щоб він запобіг встановленню, затвердженню результатів виборів. Були слухання, на яких республіканські високопосадовці, скажімо, з Аризони, з Джорджії, вони, коли помічники найближчі Пенса, керівник його апарату, його головний юридичний радник, вони свідчили проти Трампа, свідчили, що Трамп тиснув відповідно на Пенса, тиснув на різних високопосадовців в Аризоні, на спікера Палати представників Аризони в Джорджії, на державного секретаря штату Джорджія та його заступники, який відповідає за організацію виборів, тиснув, щоб просто зробити переворот, щоб анулювати результати виборів та проголосити його переможцем. От про це ми дізнаємось з цих слухань. Це дуже цікаво. Від цього дуже залежить і ставлення до, коротше кажучи, на мою думку, не знаю, чи погодишся ти, Ігоре, чи ні, це повномасштабне вторгнення, воно враховувало другий термін Трампа. І що б сталося з Україною, зі світом, якби зараз Трамп був президентом Сполучених Штатів, ми можемо лише припускати. Але ти сказав, що ця комісія має там якісь повноваження, ось там парламент це все заслухає, а потім що? Які можуть бути наслідки персонально до Трампа? Я там, не знаю, заборона балотуватися в президенти, там, подання до Верховного суду, просто там засудження, бо якщо буде доведено, що це
спроби перевороту – це важкий злочин проти Конституції Сполучених Штатів. Це ж не жарт такий, так? І ця купа доказів, вона може якось спрацювати і в кримінальному сенсі. В політичному це точно. І я хочу сказав, як зараз, який зараз розклад там серед республіканців, взагалі у внутрішній політиці. І може бути так, що Трамп піде на вибори, чи не піде, чи може Пенс через ці слухання отримає більший авторитет в партії. Ну, тобто, чим це все персонально для Трампа і для американської політичної системи двопартійної, як ми знаємо, може закінчитися, і як той чи інший варіант може вплинути на підтримку України з боку нашого найголовнішого партнера? Ну, от щодо кримінальної відповідальності Трампа, та, скажімо, Істмана, Джуліані, тобто людей, які оточували Трампа, які мали на нього великий вплив, і власне, які здійснювали цю спробу перевороту разом з ним. Значить, звичайно, що парламентський комітет, яким є спеціальний комітет Палати представників, він не проводить кримінальних розслідувань. Це розслідування, яке він проводить, є політичним. І парламентський комітет, звичайно, не може нікого, ну, як кажуть в Україні, там на теренах колишнього Радянського Союзу посадити. Ну, в Америці такого вислову немає, просто не існує. Напевно, тому що в Америці інша юридична система. Тому що я думаю, що це слово «посадити», дієслово це воно походить з тої системи, за якої колишні радянські люди жили дуже багато років. Тобто, коли юридична система не була заснована на законі. Влада, от вона вирішила когось посадити. Слухай, Ігорі, перепрошую, а як англійською, як в Штатах це говорять, там, не знаю, там, винагородити, віддякувати, там, ну, там в лапках? Як це кажуть про злочинців? Немає такого, просто не існує такого дієслова. Не існує аналога. І вислова не існує. Тому що просто в Штатах така юридична система, власне, з самого початку, як країна була заснована, що вона дуже обмежує, просто дуже обмежує можливості влади от когось переслідувати. Але з точки зору покарання, з точки зору вироків, ми знаємо, що вона дуже сувора, ця система судова, вона суворіша за будь-яку європейську. Я навіть не кажу про те, що залишиться смертне покарання десь в половині штатів, але навіть без нього це просто великі терміни, які плюсуються один до одного. Там, і я думаю, що цей злочин, він державний, він же так, це ж злочин проти Конституції. Це такий злочин, один з найважчих, якщо я правильно розумію, і продовжує свою промову. Так, як ми розуміємо це з тобою, так, як це пересічні люди розуміють. Ну, звичайно, ми розуміємо, що це злочин. Але система юридична, система судочинства, взагалі юридична система, вона створена з самого початку так, як це в Конституції обумовлено, ну і відповідними законами, які реалізують те, що записано в Конституції. Що так, держава має право висунути комусь звинувачення. Але той, кому висунути звинувачення, має право на справедливий суд. А справедливий суд, як записано в Конституції, це суд присяжних. Тобто іншого суду в Сполучених Штатах не існує. Є лише суд присяжних. Якщо розглядається кримінальна справа, то її може розглядати лише суд присяжних. Немає значення, що це за справа. Про державний переворот, про крадіжку булочки з супермаркету, її буде розглядати завжди суд присяжних. Іншого суду не існує. Суддя одноосібно може розглядати лише цивільні позови. Кримінальні справи розглядає суд присяжних. Є одна можливість, коли суд присяжних справу не розглядає, коли той, кому висунуті звинувачення, визнає себе винним. Тобто людина визнає себе винною в тому, що скоїла злочин за висунутими звинуваченнями, тоді просто суд не відбувається. І суддя просто призначає покарання. Якщо людина визнає, що от я винен, я скоїв злочин, значить суддя призначає покарання. При цьому покарання може бути пом'якшене,
Через те, що людина визнала сама, що скоїла злочин, значить, і визнає, що це неправильно. Може людина співробітничати із слідством і дати якісь свідчення про інші злочини, тоді знову-таки може бути більш м'яке покарання. Але якщо людина себе винною не визнає, от прокуратура висунула звинувачення, людина винною себе не визнає, людина буде судити суд присяжних. І в суді присяжних для того, щоб людину визнати винною, потрібно, щоб усі до одного, усі 12 присяжних визнали людину винною. Тому що якщо один присяжний скаже, ні, я не вірю, що людина винна, то людина винною не визнається. І просто справа далі вона розвалюється у суді. Це не означає виправдання, але це не означає, що людина визнана винною. Це такий юридичний казус. Тобто виправдання може бути, якщо більшість присяжних вона виправдовує людину, але якщо хоча б один проти того, щоб визнати людину винною, то це називається англійською mistrial. Тобто фактично процес, який не відбувся. І все, він на цьому закінчується. І це, дивись, саме це і визначає те, що такого дієслова, як посадити, в американській, принаймні, англійській мові, не існує. Ну, тому що не може держава, когось вона хоче посадити, взяти і посадити. От Трамп, коли був президентом, він вважав, що там він може посадити Обаму, Байдена, там, сина Байдена, ще когось, що він це може зробити. Значить, насправді президент не може цього зробити, тому що система, вона так вона побудована, що держава має довести, що звинувачуваний, він дійсно винний у тому, в чому його звинувачують. Для того, щоб довести, мають бути абсолютно переконливі, бажано документальні докази. Тому що якщо немає документальних доказів, адвокати підсудного будуть казати, що там свідки, вони брешуть, вони не пам'ятають, що там і як було насправді, і їм не можна вірити. І може знайтись один присяжний, який скаже, дивіться, адвокати підсудного, вони доводять, що це звинувачення, воно не звинувачення. І справа тоді розсипається в суді. І тому для того, щоб, скажімо, притягти Трампа до кримінальної відповідальності, ми не знаємо, по-перше, чи проводить Федеральна прокуратура розслідування щодо Трампа. Є ще одна така річ в американському судочинстві, взагалі в прокурорській системі. Прокуратура абсолютно ніколи не повідомляє про розслідування, які не закінчено. Вона ніколи про них нічого не говорить. На запитання журналістів завжди відмовляється сказати так, що якесь розслідування проводиться, чи ні, що воно не проводиться. І лише за такими чутками, якимись непрямими, скажімо, там, існування великого журі з певної справи. Велике журі – це те журі присяжних, в яке прокуратура має звертатися, скажімо, щоб викликати свідка, щоб запросити якісь документи. Велике журі має прийняти рішення, що так, цей свідок має бути викликаний. Тоді свідок має прийти в це велике журі, давати там свідчення. Якщо є якісь чутки, що таке журі існує, що когось викликали в якості свідка в нього, тоді можна здогадувати, що, можливо, йде певне розслідування. Зазвичай прокуратура ніколи не повідомляє, що йде якесь розслідування. Вона повідомляє лише, коли комусь вона висуває звинувачення. От висунуте звинувачення, значить тоді ясно, що відбулося розслідування. І щодо звинувачень Трампу, я думаю, що це важка дуже річ. Тому що те, що ми бачимо, скажімо, з цих слухань по телебаченню, те, що ми читаємо в газетах, це не одне і те саме, що докази, які прокуратура може пред'явити присяжним, для того, щоб присяжні визнали Трампа винним. Ну що, дивись, присяжні, вони, звичайно, це не жеребом вони вибираються, тому що, можливо, там проводиться жеребкування кандидатів присяжні на кожний процес, але кінець кінцем прокуратура та адвокати підсудного чи підсудних,
вони можуть заперечувати, що там людина X присяжним бути не може, тому що вона тягнути можна безкінечно, я знаю, але все ж таки, чи є такі, ми можемо припустити, що шанс, тобто результат цих слухань може потім перейти в кримінальну справу, якщо прокуратура дійсно зробить те, про що ти кажеш, чи висновки, в якому вигляді, до речі, висновки комісії Конгресу, вони більше можуть вплинути на суспільну думку американців. І тому і транслюються, і тощо. Тобто це результат може бути політичним, і навіть політичним результатом може стати достатньо для того, щоб Трамп не йшов чи не мав шансів знову повернутися до посади президента, яку він так в незаконний спосіб бажав залишити собі. Я думаю, що тут є дві складові. Одна складова – це саме кримінальна справа. Я думаю, що прокуратура її розслідує. Так я просто собі думаю, виходячи з того, що бачу. Але чи дійде це до висунення звинувачень, я не знаю. Це, я думаю, що ніхто не знає, ніхто достеменно це не візьметься казати, що так або ні. Поясню чому. Що для того, щоб висунути звинувачення Трампу, прокуратура повинна мати абсолютно на 100%, навіть 200-300% документальні докази, що він скоїв злочин. Те, що ми бачимо на слуханнях в спеціальному комітеті, я думаю, що не є достатніми доказами для цього. Чому? Тому що обов'язково серед 12 присяжних знайдеться 1 чи 2 прихильника Трампа. Це абсолютно ймовірно. Які скажуть, от свідки говорять, що так і так було. А чому ми повинні їм вірити? Може, вони просто Трампа не люблять, вони значить, у них є бажання проти його заграти. Значить, ні, ми їм не віримо, ми винним його не будемо визнавати. І це може бути. І справа в тому, що прокуратура не може собі дозволити, щоб от те, що може бути, от такий розвиток подій, щоб він відбувся. Тому прокуратура має знайти абсолютно переконливі докази, бажано документальні, того, що був скоєний злочин, до того, щоб висунути звинувачення, проти яких жоден присяжний не зможе заперечити, проти яких адвокати не зможуть заперечити. Звичайно, що такими доказами, перш за все, можуть бути документи, а не свідчення свідків. Тому що, кажу ще раз, в суді присяжних відбувається перехресний допит свідків, в якому беруть участь адвокати підсудних, які завжди намагаються спростувати свідчення свідків обвинувачення. І довести, що вони брешуть, що вони насправді не є свідками, що вони не бачили, що вони там користуються чутками, що у них немає точних даних і так далі. І в даному випадку, враховуючи те, що, уяви собі, колишній президент є підсудним, серед присяжних можуть бути ті, хто за нього голосували. Абсолютно цілком можливо, що якщо немає документальних доказів, то це буде означати, що знайдеться присяжний, який його винен. Зрозуміло, так. Давайте тоді про політичний сенс цього процесу і до чого це політично може привести. Я от, щоб завершити про кримінальні справи, проти нього є точно одна кримінальна справа, про яку прокурорка в Джорджії Фанні Вілсон, це окружна прокурорка округу Фултон, це район Атланти, щоб всі розуміли, де знаходиться уряд Джорджії. І проти Трампа там є кримінальна справа, яку веде ця окружна прокурорка. Кримінальна справа базується на тому, що Трамп зателефонував 2 січня 2021 року державному секретарю Джорджії Раффенспергеру і вимагав від нього просто фальсифікації виборів на свою користь, скасування результатів голосування, фальсифікації виборів. Раффенспергер записав цю розмову, він мав на це право. Закон Джорджії дозволяє це робити. І ось це є найпереконливішим документальним доказом щодо Трампа. І Фанні Вілсон, вона оголошувала, що вона створила спеціальне велике журі, яке зараз займається розслідуванням цієї справи.
Я думаю, що ця справа має найбільшу перспективу з усіх можливих кримінальних справ проти Трампа. Але це розслідування, звичайно, воно вимагає часу. Тепер щодо політичної складової. Це важке питання, тому що у Трампа є, я оцінюю цю цифру приблизно в 20 мільйонів прихильників, дуже стійких, саме його прихильників. Тобто люди, які мають абсолютно ультраправі, скажімо так, фашистські або близькі до фашистських поглядів, будемо відверті. І це не моє визначення, наприклад, навіть сьогодні вранці ведучий ранкової програми на MSNBC, колишній республіканський конгресмен Джо Скарборо, саме так це і називав, що трампізм – це аналог фашизму. Так от є приблизно до 20 мільйонів людей, які мають такі абсолютно ультраправі погляди, які до появи Трампа на політичному небосхилі вони взагалі не голосували на виборах. І я навіть спілкувався з певною кількістю таких людей, і я протягом доволі довгого часу після переїзду до Сполучених Штатів жив на півдні. Я жив в Арканзасі, працював в Техасі, жив на межі двох штатів. І там багато таких людей з такими дуже правими, ультраправими поглядами, які не голосували раніше на виборах, тому що вони не мали свого кандидата, за якого вони хотіли голосувати. От, наприклад, у 2008 році я чув таку аргументацію. Обама комуніст, звичайно, Обама комуніст, за комуніста голосувати не будемо, Маккейн дурень, тому що він не хоче дружити з Росією, а Росія – біла християнська країна, яка має бути нашим союзником. Є люди, які раніше на вибори просто не ходили, а з появою Трампа стали ходити. І це дуже легко прослідкувати, наскільки більше людей голосувало за Трампа і в 16-му і 20-му роках, ніж, скажімо, голосували за Маккейна у 2008 році та за Ромні в 2012 році. А тим більше за попередніх республіканських кандидатів. Так, звичайно, що кількість виборців збільшується природнім шляхом, але не може кількість виборців за 4 роки збільшитись на 20 мільйонів. І до того ж є певна кількість республіканців класичних, які вийшли з партії, які не голосували за Трампа. Тобто це до 20 мільйонів таких прихильників, які ніколи не змінять своєї точки зору, вони будуть продовжувати підтримувати Трампа. Є, звичайно, республіканські виборці, незалежні виборці, які голосують за республіканців, які просто голосують за республіканців. Їм подобається класичний такий консерватизм. І більшість яких все одно голосували за Трампа в 2020 році. Я думаю, що тим не менше якась кількість серед цих виборців, скажімо, послухавши те, що зараз демонструє спеціальний комітет на цих слуханнях, вона може від Трампа відмовитись. Є незалежні виборці, які не мають політичних поглядів, яких, власне, не менше половини взагалі від числа усіх виборців. Більшість цих виборців, я це називаю законом холодильника, як вони голосують. Тому що їх цікавить, власне, лише їхнє персональне економічне життя. Якщо їх життя покращилось, значить, треба підтримати владу. А якщо погіршилось, значить, влада в цьому винна, треба підтримати опозицію. І я дуже хотів би сподіватися, що ці слухання, принаймні якусь кількість цих виборців примусять задуматись над тим, що не лише законом холодильника визначається якість життя, воно визначається і тим, хто керує країною. Тому що якщо країною знову буде керувати Трамп, я абсолютно з тобою згоден. Це буде мати, я би сказав, навіть нищівні наслідки і для Америки, і для світу, і для України. Значить, я не маю жодного сумніву, що Трамп, якщо його до середини наступного року не визнає винним суд, а це все ж таки мало ймовірно, тому що навіть якщо йому будуть висунуті звинувачення, то суди над ним будуть тривати роками.
Він буде подавати там нескінченні апеляції, до закінчення розгляду цих апеляцій. Це кілька років пройде. Він буде домагатись висунення своєї кандидатури в президенти у 2024 році. Він залишається дуже популярним в республіканській партії, і якщо б праймеріс республіканські відбувалося сьогодні, він би їх безперечно виграв. Ну, можливо, з трошки меншою перевагою, ніж в 2016 році, але виграв би. Як воно буде в 2024 році, коли навесні будуть праймеріс, ну, зараз ніхто сказати не може, але і я думаю, що абсолютно неодмінно він буде висуватися. Навіть CNN передавало минулої неділі, що згідно чуток з його оточення, він хоче навіть оголосити, що він буде висуватися ще до проміжних виборів у Конгрес, а його відмовляють від цього, кажуть йому, що він почекав до виборів у Конгрес. Ну, тобто у нього є ідея, що він має висуватися для того, щоб довести, що от він насправді виграв вибори в 2020 році, от він хоче їх виграти в 2024. Ну, от так, як я це бачу. Ну, а ризик його повернення реально існує, чи ні, так якщо коротко, на твою думку, станом на зараз? Він існує через економічну ситуацію в країні. Економічна ситуація, вона така протирічлива, тому що з одного боку, після приходу до влади адміністрації Байдена, та після виходу Америки з ковідної пандемії, ну, пандемія, я думаю, вона перейшла в ендемію, все ж таки вже країна відновилася робота переважної більшості бізнесів, скоротилося безробіття майже до того рівня, який був до пандемії, тобто був 3,5%, зараз 3,6%. Відтворюються та створюються нові робочі місця з одного боку. А з другого боку в країні величезна інфляція. Найвища більш ніж за 40 років. З 81-го року найвища. Дуже високі ціни на пальне, що обумовлює високі ціни і на все інше, тому що Америка вся їздить на машинах. Для більше половини американців це взагалі машина, це як зубна щітка. От не можуть собі люди взагалі уявити, що можна кудись там піти пішки чи тільки на машині. І бензин найдорожчий за, я навіть не знаю, за скільки років. Послухай, я ось до цього питання хочу підвести. Да? Ось, чи це може вплинути? Ну, ми ж розуміємо, що, принаймні, частково, погіршення економічної ситуації і в Сполучених Штатах, і в світі, воно пов'язано з Росією, з російською агресією, з загрозою Росії, з війною проти України, з загрозою Європейському Союзу і всьому світовому там порядку. Так? Чи зможе Байден пояснити це людям, що треба, як колись зміг там пояснити Франклін Делано Рузвельт, що треба воювати, треба перемагати, треба підтримувати Україну проти Росії, бо так, ціни на пальне зростають, але якщо цього не робити, то потім буде взагалі катастрофа. Ось чи є ризик того, що виборці скажуть, а нам байдуже там до всього світу, чи все ж таки американський виборець не лише в холодильник дивиться свій? Байден це постійно пояснює. Він це називає путінською інфляцією, тому що головний чинник інфляції – це ціни на пальне. Це дійсно бензин найдорожчий за десятки років. А далі наступний чинник інфляції – це ціни на продовольство. Продовольство теж воно дуже подорожчало. Це просто можна піти в магазин і порівняти, скільки там що коштувало рік тому. І Путін, він же погрожує голодом практично світові. Тобто це ж пов'язані речі, бо Сполучені Штати, вони теж закуповують зерно, там різні продукти для країн третього світу, де голод тощо, і це теж витрати бюджету Сполучених Штатів. Саме так, і є побоювання, що Сполученим Штатам доведеться експортувати частину свого продовольства, щоб покрити цю нестачу продовольства в світі. Через це ціни на продовольство підвищуються. І через те, що пальне
теж ціни на продовольство підвищуються, тому що пальне використовується сільським господарством. Пальне використовується для того, щоб продукти харчування доставляти в супермаркети кінець кінцем. Так, усе це відбувається на цінах на продовольство. Є потім ще один чинник інфляції – це порушення постачань по імпорту через ковід. В Китаї зараз локдаун майже по всій країні, тобто є нестача певних товарів, які імпортуються через дефіцит завжди. Він що робить? Ціни підвищуються на відповідні товари. Байден постійно пояснює, що він називається путінською інфляцією. Він постійно пояснює, що війна в Україні – це головний чинник інфляції, що в ній винний Путін, перш за все, що люди мають це розуміти. Чи розуміють це люди? Ну, хтось розуміє, а хтось все одно не розуміє. Тому що хтось все одно дивиться в холодильник, що холодильника в ньому менше продуктів, ніж було рік тому, що грошей треба витратити більше на те, щоб його заповнити. Значить, хто в цьому винний? Байден. Раз Байден в цьому винний, треба голосувати за опозицію. Багато людей розмірковує так. І з цим нічого, я думаю, зробити неможливо. Є люди, які усе розуміють, є люди, які не хочуть розуміти і не зрозуміють. Байден робить щось таке суттєве, наприклад, тут буде розглядатися питання про те, щоб скасувати принаймні на 3 місяці федеральний податок на бензин. А що буде через 3 місяці? Ну, буде 3 місяці бензин трошки дешевшим, там на 18 центів загалом. А що буде далі? Байден їде до Саудівської Аравії у липні для того, щоб, хоча це не оголошується офіційно, ясно, що передусім для того, щоб провести перемовини про те, щоб Саудівська Аравія збільшила видобуток нафти, і щоб весь ОПЕК, щоб всі країни ОПЕК збільшили видобуток нафти, відповідно, щоб більше нафти було на світовому ринку, щоб зменшилась ціна на нафту. Це б мало дуже позитивний вплив, тому що зменшилась би інфляція. Вона є не лише в Сполучених Штатах. В країнах Єврозони інфляція майже така ж висока, як в Сполучених Штатах, і теж найвища за більш ніж як за 40 років. Це б мало вплив не лише на те, щоб інфляцію загальмувати, але це б мало вплив на те, щоб зменшились доходи Росії від продажу нафти. Тому що якщо нафта подешевшає, то Росія буде отримувати менше грошей. Чи вдасться це зробити, не знаю. Я дуже сподіваюся, що вдасться. Але сказати так, я би не хотів говорити те, в чому я не є абсолютно впевнений. Ігоре, давай тоді, перейдемо до... Я хочу деякі речі уточнити. Ну, по-перше, ми ж пам'ятаємо, що під час виборів у Сполучених Штатах, президентських я маю на увазі, деякі люди вдавали принаймні з себе проукраїнських трампистів, якщо так можна сказати. Тобто людей, які були дуже гаряче за Трампа, хоча Трамп не приховував свого захоплення Путіним і свого такого нехтування Україною навіть просто на словах. Це відкрито, він публічно зневажав Україну і тощо, але наш якимось чином там намагався переконати, що це все не має значення, все одно Трамп краще за Байдена, і треба за Трампа голосувати, і навіть там деякі закликали до штурму, там Капітолій, підтримували цих штурмовиків тощо. І зараз я спостерігаю, що ці люди, вони раніше з'являлися в етерах українських, вони перекочували, а деякі фізично перекочували в Україну. А навіщо нам такі люди, які, по-перше, нам брехали про Байдена, як ми бачимо зараз підтримку з боку Байдена, так, намагалися маніпулювати, переконувати українців в тому, що насправді не існує. Як ставитися до таких людей? Я просто взагалі думаю, що про українських і про трампівських людей одночасно не може існувати, бо це просто розрив мозку. Не може існувати, я з тобою згоден. Просто є люди, скажімо, серед української діаспори в Америці, і люди, які є прихильниками Трампа. А я не про діаспору зараз, я про тих людей, які тут працюють на медійному фронті в Україні, на боці Трампа, і вони знову почнуть за нього агітувати, знову почнуть Байдена там звинувачити, Богу знає в чому.
Ну, в Україні, дивись, Сполучені Штати ввели санкції проти кількох українців ще до початку цієї повномасштабної війни. В тому числі проти депутатів Верховної Ради, які продовжують залишатися депутатами Верховної Ради. Там той же Деркач, наприклад, так, за те, що ввели санкції, за те, що вони фактично є російськими агентами і поширюють російські наративи. Тобто грають на боці Росії, поширюють несенітниці про Байдена та його сина. Власне, санкції, по-перше, були введені ще за часів адміністрації Трампа проти кількох українців. Є також, я не хочу називати прізвища, є такі медійні особи, які є громадянами Російської Федерації, які з'являються в українському етері постійно. Дуже дивно. Люди з Росії, люди за Трампа, який зневажає Україну, нехтує Україну, вони в нас в нагоді досі. Це мене дуже дивує. Я просто не знаю, що це робити. Мене це абсолютно дивує, дуже дратує, тому що от з'являється людина в українському етері і розповідає зараз розповідає якісь абсолютні несенітниці про те, що Байден, він здасть Україну. От якби був Трамп, то тоді би все було добре. Причому людина, яка є громадянином Росії, знаходиться в Україні, раніше знаходилась в Сполучених Штатах, фактично була змушена виїхати з Сполучених Штатів через те, що підтримувала цей державний переворот 6 січня, втратила тут роботу, але тепер спокійно в українському етері займається цією російською пропагандою. Мене це дуже неприємно дивує, але що я можу з цим зробити? Дивись, в американському етері теж є проросійська пропаганда. Америка поки що не воює з Росією, я так, принаймні напрямки, безпосередньо. Якщо деякі українські медіа так розуміють свободу слова, що можна таких людей запрошувати до етеру, це прикро, тому що насправді не можна робити так, щоб ворожі пропагандисти мали вільний доступ до українських телеканалів і просто забруднювали свідомість людей всілякими. Слухай, Ігоря, я хочу ще, знаєш, про що запитати? Просто не так багато часу, десь 8 хвилин залишається. Я хочу запитати про перспективи, так сказати, надання Російській так званій Федерації статуса держави-спонсора тероризму. Чи обговорюється, наскільки активно це обговорюється в Сполучених Штатах, у власних колах, владних колах, і наскільки це реально, перше, і якщо це станеться, тобто Конгрес має, я так розумію, це затвердити голосуванням, якщо це станеться за двопартійною підтримкою, наприклад, так, які наслідки будуть для Російської Федерації? Наскільки це погіршить її можливості обходити санкції, отримувати технології, наскільки ускладняться можливості для західних компаній працювати в Росії чи з Росії? Ми ж знаємо, навіть під час Standard Oil, здається, компанія американська, вона працювала з Гітлером майже до останнього, то просто була ганьба. Так? Що скажеш з цього приводу? Дивись, визнання Росії державою спонсором тероризму, це буде радше символічна річ, ніж якась річ, яка вплине якось дієво на щось. Будуть додаткові санкції, але і санкцій так багато було введено. Які можуть бути додаткові санкції? Дивись, експорт в Росію будь-чого, що Росія може використовувати не лише для того, щоб виробляти зброю, навіть для того, щоб виробляти свої автомобілі, «Жигулі». Експорт в Росію заборонений. Тобто експорт в Росії будь-чого, що базується на американських технологіях, заборонений Сполученими Штатами. Тобто, якщо якась третя країна буде щось експортувати в Росію, що базується на американській технології, значить Сполучені Штати будуть вводити санкції проти цієї третьої країни. Тобто, скажімо, Росія не може отримувати ніякі мікросхеми. Заборонено. Ні від якої країни, тому що мікросхеми зроблені з американською технологією. І так далі.
Тобто, що можна ще зробити? Персональні санкції введено проти усіх, проти Путіна особисто, проти усіх там членів його політбюро, навіть проти майже усіх депутатів Думи і Ради Федерації, проти більшості олігархів, переважної більшості. Є створено спеціальний підрозділ Міністерства юстиції Сполучених Штатів, він називається, ну, як це перекласти, підрозділ полювання за клептократами. Тобто підрозділ, який виявляє власність російських олігархів, які знаходяться під санкціями, та буде вимагати, значить, конфіскації цієї власності, в яких би країнах це не знаходилося. Навіть от Мерік Гарланд, генеральний прокурор, він призначив спеціальних 2 представників. 2 прокурори, один буде працювати з Євросоюзом, а інший буде працювати з країнами Близького Сходу, для того, щоб виявляти ці статки російських олігархів і займатися їхньою конфіскацією, і щоб Росія не могла обходити санкції. Тобто я би сказав, що визнання Росії країни-спонсором тероризму, це радше це буде мати політичне значення, ніж якесь таке реальне суттєве додатковий економічний тиск на Росію. Тиск це і так великий. Єдина проблема в тому, що санкції, ну, вони мають таку уповільнену дію, вони діють поступово. Я думаю, що ще через кілька місяців Росія буде дуже добре відчувати, що це таке. Я бачив звіт такого інституту дослідницького при Конгресі. Він просто робить аналітичні такі матеріали для членів Конгресу. За травень, тобто це ще десь в першій половині травня, не пам'ятаю якого точно числа, в цьому звіті говорилося, що їхній прогноз, що в Росії економіка впаде майже на 10%, що інфляція буде двозначною до кінця року, що в Росії вже зараз майже 10% безробітних і буде ще більше до кінця року. Тобто санкції діють. На жаль, вони діють повільніше, ніж хотілося б, але вони є дуже дієвими. Ігоре, ну і напевно остання тема, яку я хочу обговорити, у нас залишається десь 3-4 хвилини. Це, ну, небагато чого гарного зроблено було за Трампа по відношенню до України. Було багато образ, багато бажань нас використати, якось там принижень. Але все ж таки цей стейтмент, чи я не знаю, як це називається, Помпео, коли він був держсекретарем про Крим, він діє. І він був запроваджений за Трампа. Ставлення Сполучених Штатів до звільнення Крима, до теми Крима, воно може змінитися, чи воно непохитне? І це дуже важливо, ну, ти розумієш, для Кремля, для корінного народу України, який дуже хоче повернення в Україну і в західну сім'ю народів, європейську, в американську, в західну сім'ю демократичних націй. Я думаю, що ставлення непохитне. Я не знаю, що може бути, якщо Трамп знову буде в Білому домі, і як може змінитися американська політика. Справа в тому, що якщо ми уявимо, що Трамп буде знову в Білому домі, навколо нього вже не буде таких людей, скажімо, навіть як Джон Болтон, його колишній радник з національної безпеки, як Марк Еспер, колишній міністр оборони. Навколо нього будуть, на жаль, люди, які будуть абсолютно поділяти його погляди. Але у нас ще є Конгрес, який, до речі, ще в 2014 році прийняв закон, в якому йдеться про те, що політикою Сполучених Штатів є підтримка суверенітету України в міжнародно визнаних кордонах, що так, тобто, звичайно, включно з Кримом. Тобто я не думаю, що навіть у Трампа, якщо уявити, що він з'явиться в Білому домі, навіть якщо в нього буде бажання змінити цю політику, що він її зможе змінити. Тому що Конгрес ніколи не змінить цей закон.
Це виключено. Там ніколи не буде більшості за те, щоб змінити цей закон. Тому я думаю, що політика Сполучених Штатів щодо Криму вона залишиться непохитною. Сполучені Штати Дякую ніколи тобі, Ігоре. На жаль, час нашої програми добігає кінця. Але це не перша і не остання програма за участі Ігоря Айзенберга, якому дуже вдячний. Дякую, Ігоре. Гарного тобі дня. І читайте сторінку Ігоря Айзенберга. Він майже щодня повідомляє, такий бюлетень робить сам, пояснює, що відбувається в Сполучених Штатах. І все це дійсно стосується і Криму, і України в цілому. А вам, наші шановні глядачі, я хочу дуже подякувати за вашу підтримку в будь-який спосіб. Там, через Patreon, через YouTube, через інші якісь можливості, які ви використовуєте для того, щоб матеріально підтримати нашу роботу. Бо наша робота зараз – це фактично волонтерство і це участь в інформаційній війні на боці цивілізованого світу. Дякую вам за це. Дивіться АТР далі.